Kauen – жувати. Хто знає англійську cow – корова. Cow – жує корова, ідеально тоді. Хто не знає, ковбоя всі чули. Ковбой жує жувачку стоїть. Kauen – жувати. В реченнях дивимося. Kauen Sie gut – жуйте добре. Або до ти, бо тому що ми це кажемо жуйте до ви добре. А інше друге речення з боку нам говорить до ти. Kaue gut – жуй добре. Können Sie kauen? Можете жувати? Nein, ich kann nicht gut kauen. Ні, я не можу добре жувати. Kauen – жувати. Schlucken – ковтати. Класно його запам'ятати. Дивіться, такий люк широкий. І буква ковтнула цього люка. Schlucken – ковтати. В реченнях ich kann nicht schlucken – я не можу ковтати. Ну, наприклад, горло болить. Ich habe schon geschluckt. Ich habe знову не перекладаємо речення з минулим часом, тому що г і те в кінці є наушники наші, так в дієслові. Тобто habe не перекладаємо, кажемо зразу я уже ковтнула. І ich habe Schluck auf. Класне таке слово це Schluck auf, відрижка. Дивіться, шлюк від шлюкен ковтати, а те, що ми ковтнули, воно нам auf наверх піднімається. Schluck auf, відрижка. Брехен має два значення – ламати та блювати. Як ми ці два значення собі уявимо, уявіть, що брехун поламав руку і побачив кров і почав блювати. Тобто і поламав, і блював. Спочатку візьмемо в реченнях як перше його значення. Ich breche Schokolade in kleine Stücke. Я ламаю шоколад в маленькі штуки, кусочки. Ich darf nichts brechen. Мені не дозволено нічого розбити. Ich habe Glas gebrochen. Habe знову не перекладаємо, бо бачимо, ге в кінці є, це минулий час. Я стакан, glass – це стакан, розбив. Хто знає з англійської glass, то це добре. Хто не знає, уявіть стакан, glass, так? Що ви туди глаз поставили і все видно через стакан. Щось із глазом пов'яжіть. І друге, подивіться, я перенесла стрілочкою ab в кінець. Варіант брехен може бути з відокремлюваним префіксом abbrechen, коли ab полетить у кінець речення. І цей abbrechen – це буде як відламати. Колись в мене в одному відео вже було abfahren – від'їжджати. Тобто, але відправилися з цим було в нас від, сам по собі ab перекладається. Тому і словом брехен він теж буде перекладатися як від, тільки ламати вже. Відломуйте собі булочку. Тобто не треба її різати. Brechen Sie das Brötchen ab. Brötchen, булочка, теж утворюється слово від слова брод, хліб, і ніжно-пестливого суфіксу hen, Brötchen. Тоді, виходить, хлібчик, нібито як. Ну, але це вже всі різні види їхніх булочок ідуть. Тепер в значенні іншому brechen, в значенні ось тому блювати. Так? Зараз подивіться, будь ласка. О, Gott, ich breche jetzt. О, Боже, я блюну зараз. Ich muss brechen. Я мушу блювати. І знову ж таки бачимо речення, в якому часі, коли є habe, і в кінці дієслово з ге. В минулому часі, тому це habe не перекладаємо. Ich habe in der Nacht gebrochen. Я вночі блював. Gebrochen маємо справу, знову ж таки, з неправильними дієсловами. Так? Ну, якщо ви, наприклад, його не згадаєте і скажете в минулому gebrecht, це не буде страшно для початківців, буде нормально, ви передасте все одно смисл, що ви хотіли цим сказати. Вас зрозуміють, поправлять, можливо, навіть і не поправлять. Дуже толерантні німці. Рюльпсен – відригати. Рулета ще після всього з'їла і почала відригати. Відрижку почала. Ще рулета після всього. Рюльпсен і вже почала відригати. Wenn ich Mineralwasser trinke, muss ich rülpsen. Коли я мінералку п'ю, мінеральну воду п'ю, то мушу я відригати. Ну, так є в мене. Бульбашки лізуть наверх. Рülpsen. Нізен наступне. Пчихати. Нізен. Ну, ніс для того нам, щоб пчихати. Ich niese immer laut. Я пчихаю завжди голосно. Immer laut. Immer завжди, laut – голосно. Друге. Ich muss so oft niesen.
Я мушу так часто пчихати. Звертаю вашу ще раз увагу, верніться до цього читання слова. І бачимо перше і, значить, як і читаємо, так? Між двома голосними ми читаємо як золотий долар, тобто з. І не бійтеся ніколи цього читати. Це не читатиметься як с, як одна с. Нізен. Зверніть увагу, тут у нас знову ж таки йде одна з, значить, вона читається зо. А тут уже їх стоїть дві, значить, читаємо симус. Тобто там, де один, то це золотий долар. На з читаємо, дивіться, 3 варіанти, так? А в решті випадків, щоб дві їх, то читаємо як с. Ще такі вредні слова різні. Дрібні такі. Шпукен – плювати. Шпак сидить на дереві і плює на нас. Тільки не шпак, а шпук. Шпукен плює зверху на нас. Якщо ми це слово шпукен візьмемо із префіксом аус шпукен, то це буде виплювати. Тобто, якщо я хочу попросити вас виплюйте, то я мушу сказати шпукен зі аус. Spucken Sie nicht auf Boden. Не плюйте на підлогу. І ось в такому значенні буває це слово так, як і в нас ми говоримо. Ich spucke auf böse Menschen. Я плюю на злих людей. Тобто мені все одно на них. Я на них не звертаю уваги. Є таке і в німців теж, звичайно, переносні значення. Хустен. Кашляти. Кашляти будемо з вами в хустинку. В хустинку треба кашляти, щоб не заражати своїм кашлем нікого. І хусте зо штарк. Я кашляю так сильно. Штарк, до речі, слово гарне, треба запам'ятати його. Штарк. Сильно. Уявіть, як вітер дув, і шторка так сильно теліпалася, що геть відірвала карніза. Шторка штарк сильно потягнула, і все, сильно все. Вітер сильно дув. Husten Sie schon lange? Кашляєте ви уже довго? Ich habe in der Nacht gehustet. Що ми бачимо в кінці? Знову наші наушнички минулий час кашляла. Значить, оце habe тут не перекладаємо. І кажемо, я вночі кашляла. Повторимо ці слова спочатку, які ми бачили, так, чорним. Кауен. Каубой, що стояв, робив? Жував, жувати. Шлюкен. Люк такий, що ми ковтаємо в нього, або рот як люк і ковтаємо. Брехен, брехун, що робив? Поламав і блював. Рульпсен, рулетики з'їли і сиділи відригали. Нізен, носом пчихали. І шпукен, шпак, сидів з дерева, плював на нас. Шпукен, плювати. Дякую за увагу. Веселого запам'ятовування.